ефірі новини, в студії Анна Коробова. Фасад науково-прийматичного відділу Херсонського обласного краєзнавчого музею, який є пам'яткою архітектури 20-го століття, потребує ремонту. Щоб привернути увагу до цього питання, працівники прикрасили будівлю плакатами із зображенням експонатів та надписами про очікування ремонту. Повністю вже готується до ефіру, а зараз про це коротко. Херсонський музей природи щороку відвідують близько 5 тисяч людей, розповіла завідувачка науково-природничого відділу номер 2 Херсонського обласного краєзнавчого музею Алла Дерюжина. В його фондах 37 тисяч експонатів. В експозицію увійшло близько 20 тисяч. Серед них опудала птахів, савці, колекція риб та гербарію, скелет кіта фінвала довжиною 26 метрів. В наявності колекція експонатів, яку з самого початку створення музею збирав його засновник – вчений Йосиф Пачовський. Всередині приміщення частково зроблені реставраційні роботи, розповіла Алла Дерюжина. Тепер чекають на ремонт фасаду. За останні роки проведені внутрішні реставраційні роботи, оформлено експозицію відповідно сучасним вимогам. І це дало можливість більшості відвідування музею як жителями міста області, так і за кордону. Керівництво музею разом з місцевою громадою ведуть шляхи залучення коштів для фасаду музею, адже він потребує реставраційних робіт вже останні 15 років. Ви бачите тріщини по всьому будинку. Ведуться, знаходиться в аварійному стані, тож ми всі стурбовані зовнішнім виглядом і чекаємо на капітальний ремонт. Сьогодні у військовій частині 3056 відбудеться меморіальний захід та молебен за загиблим Сергієм Стадником. Старшина патрульної роти Національної гвардії України загинув 13 серпня 2014 року під час мінометного обстрілу блокпосту поблизу Успенки. В укриття потрапила міна, Сергій затулив її від вибуху побратимів, при цьому зазнав травм, несумісних з життям. Там працюватиме наша Світлана Піцан, її сюжет у наступних випусках новин. Таємниці жіночого віяла. Виставка з такою назвою діє в картинній галереї Гвадзинського в Новій Каховці. Колекцію зібрала викладачка Каховської дитячої школи мистецтв Маргарита Шевченко. Що увійшло до експозиції, знає Анна Тонг. Вона готується відеоматеріал до ефіру, а зараз про це коротко. Колекцію свою вона почала також дуже цікаво на урок по композиції натюрморта. Вона попросила дітей, чи можете, є в когось віяло вдома. Ну і принесли їй там одне саме цікаве віяло. Це було років 10, напевне, тому. Воно стареньке було, зараз вона його і не показує, тому щоб зберіглося як перше. І від того розпочалося в неї, так сказати, колекціонування розпочалося віяло. Везуть звідусіль, хто знає її, сама щось купує. А везуть з Італії більшу частину, китайські тут є, дуже різноманітні. Поки що це вся інформація. Наступний випуск новин о 13:30. Тоді ми з вами і побачимо. Залишайтесь з нами.